Сьогодні відбулося засідання 24-ї сесії Мукачівської районної ради 7-го скликання. Захід традиційно розпочали із гімну України. Депутати обговорили ряд важливих питань, серед яких внесення змін до районного бюджету, виділення коштів на заробітну плату працівникам сільських та селищних рад, також спрямували кошти на додаткове фінансування паліативної допомоги. У зв'язку з тим, що за місяць травень у нас було перевиконання бюджету і утворився вільний залишок, який треба було розподілити, це 2 мільйони гривень. І тому ми сьогодні зібралися для того, щоб не затримувати роботу. Окрім того, 4 мільйони гривень з районного бюджету виділили на будівництво школи у селищі Кольчино. Оскільки відділ освіти на даний час, він керує цією школою, його повноваження, він є повноваженим органом і знаходиться школа в оперативному управлінні. Тому просить селищна рада, батьківський комітет, педагогічний колектив, профспілкові організації, громадськість прийняти цю проєктну кошторисну документацію і виділити кошти. В сумі тут йде 4 мільйони для того, щоб розпочати будівництво. Проголосували депутати за внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення підрозділу тероборони, створення та накопичення районного матеріального резерву та засобів індивідуального захисту, а також затвердили положення про конкурс на посаду керівників закладів загальної освіти та інше.